20.30 на годиннику. Про новини понеділка. У цьому випуску спочатку коротко. Перший випадок зараження коронавірусом зафіксували на Черкащині. Додаткових обмежень зараз не буде. Як під час карантину черкасці дістаються до робочих місць і чи не запізнюються? Ми привозимо 4 категорії людей. Це свої, Азот, ТЕЦ і медики. Техніка виходить з ладу, а вони працюють. Як черкаські волонтерки шиють захисні маски і для кого? У нас просто черга зараз за ними. Не то, що роздаємо, а просто йде зараз велика черга. На дистанції у церквах для вірян та священників впровадили правила протидії коронавірусу. Чи дотримуються вони їх? Поцілували розп'яття, тоді протерли. Ось. Кабмін запровадив надзвичайну ситуацію у 3 областях, зокрема і Черкаській, для запобігання поширенню коронавірусу. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль за результатами позачергового засідання уряду 23 березня. Режим надзвичайної ситуації вже встановлений в 9 областях України. Додатково якісь обмежувальні заходи зараз вже не вводяться, тому що відповідно до карантину, постановою, яка затверджена постановою уряду з 13 до 3 квітня, всі обмежувальні заходи вже введені, проведені відповідні комісії ТЕБ-ТНС, і додаткових обмежень зараз не буде. Якщо ситуація буде розгортатися по негативному сценарію, у нас буде велика кількість, збільшуватись кількість інфікованих і контактних осіб, то ми будемо готові до розгортання більш серйозних режимних заходів. Це, наприклад, блокпости на певній території або область, або місто, або село, або район. Хворий, якого зафіксували першою на Черкащині випадок зараження коронавірусом, повернувся з-за кордону 16 березня. Там українець був офіційно працевлаштованим. Про це повідомив під час прес-конференції очільник області Роман Боднар. Пацієнт перебуває в інфекційному відділенні Уманської міськлікарні із 18 березня. Він у задовільному стані. Контактні особи встановлені та перебувають на самоізоляції. Зі слів Романа Боднара, минулого тижня до області з-за кордону повернулося 86 громадян. Відповідно до постанови головного державного санітарного лікаря, постанова номер 2. Всі, хто перебуває зараз за кордоном, вони зобов'язані пройти, відбути на самоізоляцію. Вони підписують відповідне зобов'язання встановленої форми. Порушення вимог цього зобов'язання кваліфікується як порушення вимог карантину, тягне за собою адміністративну відповідальність. Олег Стадник, керівник департаменту охорони здоров'я Черкаської міськради, додав, аби попередити поширення вірусу, черкащани мають дотримуватися вимог карантину. Тих, хто повернувся з-за кордону, просить бути особливо свідомими. Головною госпітальною базою в разі поширення коронавірусу є Черкаська міська інфекційна лікарня. Лікарня взагалі інфекційна міська передбачена для забезпечення лікування 100 пацієнтів, у них 100 ліжок, але це в звичайному режимі. Безумовно, коли в інфекційній лікарні появиться велика кількість людей із ускладненнями, а саме із пневмоніями вірусного патогенезу, то тоді задіються ще 2 додаткових госпітальних бази. Це перша міська лікарня, які будуть зосереджені на лікуванні цих ускладнень, і обласна лікарня. За інформацією Міністерства охорони здоров'я України, станом на 23 березня в Україні зафіксовано 73 випадки коронавірусної хвороби, із них 3 летальні. Перший інфікований коронавірусом чернівчанин одужав і вже виписаний з лікарні. Нагадаю, Україна закрила кордони для іноземних громадян та пункти пропуску для пасажирського сполучення через поширення в світі коронавірусу. Уряд увів карантин на 3 тижні по всій території України з 12 березня до 3 квітня. Пішки, на велосипеді чи автівкою. У такий спосіб під час карантину дістаються роботи черкасці. Нагадаємо, з 21 березня в обласному центрі призупинили рух громадського транспорту. Нині містом курсують лише спецрейси. Чи не запізнюються на роботу ті, хто не можуть працювати дистанційно? Ольга Котляр розповість. О 8 ранку на зупинці парк хіміків тролейбус з позначкою «Спецрейс» забирає перших пасажирів. Є норма, скільки людей чи немає? По сідушках.
Ігор Ющенко проведжає дружину на роботу. Вона працює в центрі міста. Якщо ніхто не погодиться підвести, доведеться йти пішки, каже він. Та ви знаєте правильно. Тільки треба і людей. Треба просто людей з роботи відпускати. Дружина працює в Держуправлінні статистики. Їй потрібно їхати. Я взяв за власний рахунок відпустку на 3 тижні. На тій зупинці постояли, нічого немає. Прийшли сюди. Не знаємо, як бути, бо щодня на таксі їздити не можемо. Ми привозимо 4 категорії людей. Це свої, Азот, ТЕЦ і медики. Все. А зараз ми на Луначарську їдемо. На Момонта. Серед тих, хто не може вчасно дістатися роботи, містянка Світлана Говорун. Жінка працює прибиральницею. Я чекала пів 7-го ранку в 6:26 сімерку, але вони беруть тільки медиків і мене не взяли. А тепер приїдуть сотрудники з роботи і довезуть мене. Віталій Шевцов – ветлікар. На роботу їздить на велосипеді, оскільки на вулиці прохолодно, одягатися, каже, треба тепло. Перчатки – це основний атрибут. Рукавички – головний атрибут, бо в руки дуже холодно. 5 хвилин і все. Я сьогодні в куртці, яка не продувається. Розумію, що це вимушена міра. Так буде краще. Людям треба трішки потерпіти, пересісти на велосипед чи, якщо є, автівку. На свій спецрейс на зупинці по вулиці Менделєєва чекають медпрацівники обласної лікарні, онкодиспансеру та перинатального центру. Тільки медики з довідкою. Є посвідчення у мене? У мене є посвідчення, паспорти, рукавички та антисептик. Правильно, треба дотримуватися усіх мір безпеки, щоб не було такого, як в Італії та Франції. Курсуватиме спецтранспорт містом 2 рази на день – з 6 до 9.30 ранку, а потім з опів на 4 і до 20 години. Обов'язкова умова проїзду – мати при собі засоби індивідуального захисту, а також посвідчення медика. Ольга Котлер, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Працівниці Комітету самоорганізації населення «Митниця» шиють захисні маски. Їх безкоштовно роздаватимуть жителям одноіменного мікрорайону Черкас, повідомила голова цього комітету Галина Шуміленко. 1000 метрів марлі до КСН передав доброчинник. Як виготовляють засоби індивідуального захисту – у сюжеті Тетяна Недбайло. Відміряли 2 метри, з них вийде заготовка на 8 місяців. Марлю для масок відмірюють та складають її у 5 шарів. Потім наметують та ріжуть заготовки шириною 13 см, довжиною 25. Також готують матеріал для поворозок. Вирішили 85 см робити довжину, ось тут 85, а ширину до 10 см. Допомагати комітету шити маски вирішила кравчиня волонтерка Людмила Соколова. Жінка зазвичай шиє спецодяг, а от засоби індивідуального захисту каже вперше. Сам цей процес забарний, я з ним ніколи не мала діла, я мала діло з тканинами різними. Цей процес значно відрізняється від швейного виробництва, тому що тканина специфічна, вона тонка. Її не покладеш багато на стіло, процес забарний. Але його треба виконувати, тому що зараз такий стан в державі, що треба допомогти населенню. Робити заготовки для маски допомагає голова Комітету самоорганізації населення «Митниця» Галина Шуміленко. Марля – це дійсно той матеріал, який і не шкідливий буде, яку тоді можна постирати і погладити. У нас просто черга зараз за ними. Не то, що роздаємо, а просто йде зараз велика черга і от заказів дуже багато. Тому можна сказати, що навіть не вспіваємо. Зараз у комітеті працюють лише за однією швейною машинкою. Ще 2 вийшли вже з ладу після роботи з марлею, говорить секретарка комітету Євгенія Ситар. Саме вона зініціювала виготовлення засобів індивідуального захисту. Сьогодні прийшли в 9. Вчора прийшла в 9, пішла в 10. Ми працюємо на наших людей. Ми хочемо, щоб вони були здорові. Ми і марлю даємо, ми і заготовки дамо. До комітету сьогодні прийшла мешканка району Валентина Дика. Просить для себе маску. Постирав, прогладив, проутюжив і все можна одягати ще раз. Тому що в аптеках нету, капітально нету. А захиститься то треба чимось. Той чихне, той ходить в маски, той не ходить в маски. І дуже опасно, як то кажуть. Ну, стараємося держатися в руках.
Охочі теж можуть допомагати КСН із пошиттям масок, говорить секретарка комітету Євгенія Ситар. Тих, хто виявить бажання, запрошують прийти за адресою Героїв Дніпра, 29. Нагадаю, у попередніх випусках новин ми вже інформували, що в Черкасах марлові маски шиють і працівники КСН у Дніпровській. Минулого тижня вони передали 200 масок у Житомирську область. Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Уроки фізкультури проводять в Інстаграмі, а на музиці співають в караоке. Так, по-новому навчаються учні Черкаської загальноосвітньої школи номер 8. Про це розповіла директорка Тетяна Саєнко. У закладі, як і всіх інших школах міста, з 12 березня запровадили дистанційне навчання. Чи задоволені цим школярі і як нові форми роботи з дітьми опановують вчителі, у сюжеті Ольги Горжій. Ми зараз з вами знаходимося на дистанційному навчанні, не забуваємо про фізичну культуру. Кожного ранку вам потрібно робити ранкову гігієнічну зарядку. Такі відеоуроки з початку карантину для своїх учнів знімає вчитель фізкультури Павло Михайлюк. Вправи виконують його доньки. За головну тренерку – 5-річна Маша. Вона займається гімнастикою. Ми звільнили в кімнаті від іграшок місце, прибрались там і почали виконувати вправи. Для неї це йде в задоволення, вона виконує ці вправи не тільки в період карантину, а кожного дня. То для неї це елементарна справа. Знімати, монтувати відео, каже Павло, йому допомагає дружина. Сьогодні урок фільмує колега. Починають із розминки, потім віджимання. Дітки, зараз ми з вами будемо робити згинання і розгинання рук в упорі лежачи. Я продемонструю. Нагадаю, як ми це робимо. Одна лінія тіла, ручки на ширині. Виконані завдання Павло перевіряє в соцмережах. Для цього він вигадав спеціальний хештег «Планка карантин». Почали з 30 секунд і додаємо кожен день по 5 секунд. І діти відмічають хештегом або мене, або дружина, або навіть мою дитину, вона також зареєстрована в Інстаграмі. І ми це все вечором всією сім'єю переглядаємо, хто як працює. Такі уроки незвичні, але ефективні, розповідає десятикласниця Анастасія Сурухан. Дуже цікаво подивитися, в принципі, на педагога, знаєте, не в школі, а в якихось інших умовах. Окрім відео, педагоги надсилають дітям презентації, розробляють тести, говорить вчителька інформатики Юлія Рохман. Для цього за кілька годин вона створила окремий Google-сайт. Туди завантажують завдання для кожного класу. Натиснемо на 5-й клас. Так, і ми бачимо предмети до цього класу. Навіть англійська мова розділена по групах. Вчителька додає, доступ до сайту мають всі учні школи, а їх 600. Маючи Google диск, можна створювати текстові документи, можна створювати презентації, таблиці, різні інтерактивні зображення, можна створювати Google форми для перевірки. А ще з будь-яких ресурсів сюди можна додавати відео для навчання і відпочинку, розповідає заступниця директора Тетяна Ляшенко. Ми робимо ссылки на відеоуроки, на навчальні платформи, на проходження певних тестів і робота вже ведеться більш активно за допомогою, звичайно, сайту. Якщо приходять 8 завдання, немає просто часу нервувати. Завдання доволі таки цікаві, навіть цікавіші, ніж іноді в школі бувають. І це дуже зручно. Такий сидиш собі, п'єш чайок, щось рішаєш. Але є певні мінуси, тому що іноді можна тему і не зрозуміти. Але треба старатися. Зі слів директорки школи Тетяни Саєнко, до карантину дистанційного навчання у закладі не було. Нині вчителі змагаються між собою, чиї уроки будуть креативнішими. Учителі трудового навчання, вони повиставляли майстер-класи. Учителі музики також запропонували дітям розучування різних пісень за допомогою караоке. Ну, різні методи є. Аби всі учні долучилися до такої форми роботи, додає директорка, на сайті школи розмістили роз'яснювальне відео. Його знімали учні і вчителі. Ольга Уржій, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Ходити до церкви у масці, не доторкатися ікони хрестів, а ще не підходити близько один до одного під час богослужінь. Такі настанови для духовенства і прихожани з 17 березня почали діяти у храмах України на час карантину, розповів Суспільному священнослужитель
Свято-Троїцького кафедрального собору Черкас отець Василій. Чи дотримуються їх у цьому храмі і що роблять, щоб попередити поширення коронавірусу? Про це у наступному матеріалі. О 13-й у церкві троє прихожан. Після того, як люди помолилися біля ікон, свічниця Любов Биковець протирає їх. Каже, робить це що 15 хвилин. Тільки як хтось підійшов до ікон, зразу проходжу і проходжу дезінфекцію хімікатами різними. І пол промиваємо, вологу уборку робимо. Такі заходи у соборі запровадили, аби запобігти поширенню коронавірусу, розповідає отець Василій. Показує, на вході віряни можуть скористатися дезінфектором з серветками. Ну, люба людина, яка заходить у храм, дезінфікувати свої руки, ось так. Протерти, ось так, взяти салфеточку, ось, вологу, і протерти, і зайти у храм. Священник додає, зараз прихожанам радять не цілувати ікони Христи, достатньо поклонитися. Хто має бажання? Поцілували розп'яття, тоді і протерли. Ось. Щоб менше було контакту. Священник каже, нині люди дотримуються рекомендацій. Замовили сороку за здоров'я, поставили свічечку, а інколи хто і навіть не ставить, взяли цю свічечку і можуть вдома помолитися. Черкащанка Валентина Кулик прийшла замовити поминальну службу, одягла маску. Стараюся по вулиці ходити. Стараюся в масці і по вулицях ходити. Щоправда, це не дуже зручно, дихати важко. Побоювання є, але до церкви ходити не страшно. Богослужіння тривають як вранці, так і вечором. Нічого не змінюється, храм не може бути зачинений. Скільки було у світі, з історії ми знаємо, скільки було хвороб і війн, і так. Але це об'єднувало народ, і народ збирався в храмі і творив молитву до Бога, просив, щоб Господь відвів всі лихоліття, негаразди. Ольга Гуржій, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. І це всі новини понеділка. До зустрічі завтра о цій порі.